22 березня у Смілі відбулася зустріч керівництва міста з головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Окрім приємних моментів – вітань з Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, учасники зустрічі скористалися нагодою обговорити і чимало проблемних питань. На часі, зауважили посадовці, планують навести лад з земельними ділянками, тимчасовими спорудами та гаражами, адже більшість з них встановлені на території міста самовільно. Законодавство дозволяє кожному громадянину отримати 100 квадратних метрів під гараж. Але це не значить, що їх можна брати де завгодно. Ці місця, ну, по-перше, це гаражні кооперативи, так? Вони повинні бути нанесені в генеральному плані міста. Зроблений детальний план території, так, якщо територія виділяється під кооператив, це буде законні споруди, які люди отримають документ на них, причому капітальні споруди. Окремо по 100 квадратних метрів теж можна виділяти. Єдине, що дійсно, ви праві, що не скрізь є місця такі. Отаке хаотичне виділення не може бути в принципі. Тому що це треба виділяти в конкретні території і в генеральному плані забивати. Там, де можна, ми тільки за те, щоб люди платили в бюджет, щоб це наповнювало нашу спільну казну. Наша задача її ефективно використовувати. Також заступник міського голови Тетяна Карло закликала керівників ОСББ до співпраці. Особливу увагу попросила звернути на дітей, бо усі з них без виключення, відповідно до законодавства, мають бути охоплені освітніми послугами. Хто не як ви, знаєте краще, хто заселяється в ваші будинки. Добре, так, квартири купуються, зрозуміло, але багато квартирнаймачів, які просто орендують ці приміщення. І бувають такі випадки, що приїздить сім'я, чи мама, чи сім'я з дітьми, і дітей не відводять в садочок, в дошкільний навчальний заклад, в школу, тобто не надаються освітні послуги. Будь ласка, звертайтеся, виявляйте такі, допомагайте виявляти таких дітей, такі сім'ї. Якщо треба, телефонуйте мені в управління освіти, щоб ми надавали освітні послуги і охоплювали дітей освітніми послугами. Будь ласка, я вас дуже прошу. Це дуже важливо, тому що різні бувають ситуації. Наостанок представники влади усіх попросили бути пильними, дотримуватися карантинних обмежень та регулярно здійснювати дезінфекцію під'їздів та ліфтів. Показники нормальні, але може бути різна ситуація. Будь ласка, я вас дуже прошу, тенденція до росту коронавірусної інфекції. Нині учасники зустрічі почули один одного. При цьому очільники Сміли зазначили, що віднині такі зібрання будуть регулярними, а тісна співпраця з ОСББ – одним з пріоритетних напрямків у роботі посадовців.